Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак! Я б одягла м'який мох величного лісу. Зграю птахів, або, можливо, цей момент. Життя вдягне у те, що цінне. Answer UA. Premium Fashion Brands. Відкривай Кроненбург 1664 з улюбленим смаком. Ніжність червоних ягід у новому Розе Едішн та пшенична класика Блан із цитрусовим відтінком. Смакуй життя по-французьки. Що таке українські чіпси Лейс? Це 100% якісна картопля і відповідальне виробництво. Чіпси Лейс. Українські. Від поля до пачки. Коли у вас опіки, порізи або рани, спробуйте банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, банеоцин в дії. Що таке екстравідпочинок по-німецьки? Це коли залишаєш позаду тяжкий і насичений день заради насиченого та якісного задоволення. Holsten Extra. Екстра відпочинок по-німецьки. Знервованість, переляк, стрес. Знову стиснилась. Щось серце погане. Тримай Корвалмент. Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю. Спреї для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду. Я не одразу себе знайшов. Одним було на мене начхати. Буквально. Інші кривились. А потім я зустрів Майкс. І все стало не кисло. Майкс – новий освіжаючий харддрінк зі справжнім лимонним соком. Майкс харддрінк. За кожним Майкс стоїть лимон. Робите так, коли вода у вусі? Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок? Обережно. Це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виводення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят. Оболонь. Спогади про майбутнє. Усе найсмачніше починається з як новий Мак Кріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто Мак Кріспі. Казкова країна Морозива запалює нові зірки. Щасливі діти разом з улюбленим пломбіром. Хрещатик люблю. Морозиво Хрещатик від Вірний Пломбірний. Оболонь. Спогади про майбутнє. А ти знаєш про переваги Лістерин? Ти можеш не бачити наліт, але він може бути. Додай Лістерин до щітки та нитки. У 5 разів ефективніше допомагає зменшити бактеріальний наліт. Чистота з усіх сторін. Щіткуй, ниткуй, Лістерин. Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко упорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно. Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил. Музика.
колись видихнемо. Було і буде. Цікаво, це я створений для нього, чи він для мене? Яскрава лимонна особистість. Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці, як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.